працівниками кримінального блоку Головного управління національної поліції в Київській області виявлено склад, де знаходяться гральні автомати, а також одна рулетка. Автомати знаходяться в кількості 26 штук. На даний час тривають слідчі дії. На місці пригоди виїхала група реагування патрульної поліції Білоцерківського відділу поліції. На даний час триває перевірка, чекають слідчого для проведення відповідних слідчих дій.